Доброго ранку, брати та сестри! Сьогодні ми розглянемо книгу пророка Ісаї, яку справедливо вважають старозавітним Євангелієм, оскільки багато його пророцтв стосується життя нашого Господа Ісуса Христа. Про його народження сказано, бо народився для нас син. Нам подарували сина, на плечі якого покладено владу, і назвали його чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем благоденства. Про його служіння написано: «Зійшов на мене Дух Господній, бо Господь, мій володар, помазав мене. Він послав мене, щоб бідним сповістити радісну новину і зцілити розбиті серця, оголосити полоненим жадану свободу, а в'язнів визволити з каземату». Про його спокутну жертву пророк сказав: «Звичайно, він узяв на себе наші страждання і терпів наші болі. Але ми гадали, що саме його покарав Бог, побив і змусив страждати. Про його владу на землі написано: тому зроблю його рівним серед найбільших, і він матиме свою частку в здобичі сильних. Бо він віддав себе на смерть, дав вважати себе таким же, як злочинці. Вистраждав кару за гріхи багатьох, викупив їхні приступи». Ісус Христос є основою християнської віри, відображеною в пророцтвах, які записані в книзі Ісаї. Нехай Господь благословить наші серця і наповнить наше життя світлом та миром.